Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами я, ведуча Тетяна Ярошик. А у мене гості, довгоочікувані, сердечно запрошені. І нарешті вони прибули. Отож, вітайте. Керівник, ідейник, засновник Ярослав Кондисюк, дитячого вокального конкурсу «Голос громади» міста Володимир-Волинськ. Та, звичайно, щасливі переможниці. Дівчатка, я щиро рада вас бачити сьогодні у нас в студії на 12-му каналі. Але перше питання хочу задати все ж таки Ярославу. Де виникла така ідея? І чи самі ви займаєтеся музикою, чи займалися нею в дитинстві? Ви знаєте, ще з 2013 року, коли заснував громадську організацію «Нова ідея», тоді ми надихалися будь-якими заходами, як спортивними, так і культурними, масовими. І от ідея самого «Голосу громади», вона буквально виникла 2 роки тому, коли ми своєю командою об'їхали багато сіл Волинської області і бачимо, наскільки в нас талановиті та співучі діти. Сам я до музики маю відношення тільки як любитель, але біля мене зібралася дуже хороша команда, яка все-таки підтримувала, порадила. І ось цього літа ми зорганізовано вирішили все-таки організувати такий конкурс дитячий, вокальний, під назвою «Голос громади». Хто допомагав організовувати «Голос громади», хто підтримував таку чудову ідею знайти в наших селах, в місцях невеликого такого масштабу талановиту молодь і заявити про неї, щоб вона могла заявити про свій талант, показати його людям? Хто допомагав? Да, це в нас була мета, щоб все-таки знайти хорошу талановиту молодь. І допомагали, звичайно, це в першу чергу моя команда. Команда громадської організації «Нова ідея», а також люди, от члени журі кастингів. Це Максим Клемюк, Людмила Оцелюк, Тетяна Табаченко, наш ведучий Дмитро Терьохін. Ну і, звичайно, ми відчували хорошу підтримку зі сторони наших громад, які все-таки погодилися взяти участь в конкурсі. Як громади відгукнулися на ваш такий творчий заклик показати своїх талановитих дітей? Як готувалися, ви до них їздили на кастинги, відбирали талановитих діток? Да, мені надзвичайно приємно, що все-таки аж 7 громад погодилися взяти участь. Відкрию невеличку таємницю, що коли ми розпочали свої кастинги, їх мало би бути більше, бо дати вже були заплановані, але громади вже дзвонили, деякі не були проінформовані, бо ми так охопили невеличку територію, яка ближче до Володимира-Волинського. Але мені дуже приємно, що громади підтримували, і я вже заявляв, що другий сезон все-таки буде, громади відгукуються, і ми готові далі працювати тобто з громадами. Тобто географія буде розширятися? Да. Саме так, громади є активні. В першу чергу ті, які приймали участь, мають бажання приймати, і біля них ще оточуючі громади. Тобто конкурс буде процвітати, і другий сезон дай вже Боже. З вересня Дівчатка, місяця. Питання до вас. Як ви почули таку новину, і як ви вирішили взяти участь у цьому конкурсі «Голос громади»? Мені про це повідомила моя викладач Слава Петрівна, і я згодилася з цим. Юлічка, тобто ти займаєшся професійно вокалом. Скільки років ти співаєш? 4 роки. 4 роки. А скільки в тебе конкурсів? Це в тебе перший конкурс у житті? Чи вже були змагання? Зовсім далеко не перший. А, далеко не перший. Я зрозуміла, тебе підтримують батьки, твоя викладач. Як обирали пісню на цей конкурс «Голос громади»? Цю пісню я вже давно маю. В своєму репертуарі, так? Так, але вона мені дуже подобається, тому я взяла цю. Пісня називається, ми для глядачів 12 каналу розказуємо, що пісню, яку ти співала, називається «Лялька». Це така філософська пісня. В твоєму юному віці важко було працювати над образами, чи все ж таки складніше було працювати над вокалом, над вокальними якимись завданнями? Ну, мабуть, це над вокальним.
планом над вокальним. Більше. Тобі образ ляльки, яка стоїть у вітрині і мріє, про що мріяла лялька твоя? Про життя. Про життя щасливе, веселе, а не стояти в вітрині, а бігати, веселитись, правильно? Так? Ну, так. Такий зміст пісні. А ти по житті також така, як лялька? Чи така, як ти, як лялька мріє жити? Мабуть, така, як лялька. Така, як лялька. Ти ще все боїшся випустити. Світ цей позитив. Я думаю, що саме конкурс «Голос громади», і я думаю, що пан Ярослав, це дав тобі такий унікальний шанс себе проявити і стати тою героїнею, про яку мріяла лялька, яка стояла у вітрині. Я тобі щиро бажаю цього. Дівчатка, продовжуємо далі, да, Рина? Ти мене на конкурсі вразила. Запам'ятала, звичайно, і однозначно третя премія була твоя. Хоча ми ще сперечались, яке тобі місце все ж таки присудити. Чому композиція у такому складі, в якому виконувалася? Розказую глядачам 12 каналу, яку пісню співала, хто був з тобою на сцені, і яке задоволення ти отримала від свого виступу? Щоб підготуватися до конкурсу, було виділено досить багато часу, але так як я була хвора під час виступу, я все ніяк не могла знайти оцю саму пісню, яка мені підійде і яка сподобається всім глядачам. Пісню вивчила за тиждень. Це було складно, але мене підтримували люди, мої друзі, моя вчителька, і я була впевнена, що все пройде добре, тому що такої підтримки, я думаю, не було ні в кого. Ну, були, але, звичайно, для мене було неймовірно приємно, що про мене піклуються, що дуже багато людей прийшло, яких я, можливо, навіть не знала, але вони казали, що я молодець, що я показала себе на повну силу. І одного разу, літом, так це було літо, я просто сиділа в інтернеті, у Фейсбуці і побачила оголошення на «Голос громади». І я задумалась, чи потрібно мені брати участь у цьому конкурсі, чи ні. Я запитала маму, вона сказала, що якщо хочеш, можеш навіть зараз зареєструватися, тобто на цьому конкурсі тебе зможуть побачити і оцінити. Я зрозуміла, що це мій шанс доказати собі, що я можу не лише виступати в школі на різних концертах, а й на такому масштабному конкурсі. Твій виступ, твій конкурсний виступ відрізнявся від виступу інших учасниць тим, що з тобою були на сцені музиканти. Це був барабанщик. Так. Бас-гітарист і гітарист. Так. Які тобі допомагали створювати музичний супровід? Пісня в нас називалася як? Там, де ми є, але я своєю вчителькою і музикантами її трішки переробили, щоб вона не звучала так, як співав її сам автор цієї пісні, а так, щоб вона мала якусь іскринку запалити. Родзинку саме від Дарини. Так. Ти задоволення отримала від свого виступу власного на сцені? Чи ти себе от вийшла за куліси, тут я неправильно заспівала, тут гітарист не ту ноту заграв, тут збились ритмічно? Мені як сподобалось тобі? Все, але за лаштунками перед тим, як мала вийти, таке хвилювання було. Я думала, що я щось можу забути, що хтось може не так зіграти. Що я можу звернути увагу в залі, що може статись таке, я зверну на це увагу і забуду слова, забуду музику, але все було добре, мені сподобалось, публіка мене підтримувала, тому все було класно. Ярослава, а вам здається, що класно дівчата заспівали, виступили, ваші уподобання, отак, як просто глядача, співпали з рішенням журі? Я був надзвичайно задоволений. Весь концерт в мене прийшов на одній хвилі. Всі 21 конкурсант приємно здивували. Хороший вибір пісні. Я наголошував на фіналі, що мені дуже шкода, що ми з ними будемо прощатися. От так швидко проспівали і все. Але ми і надалі з ними підтримуємо зв'язок. Я бачу в них хороші перспективи. Оце, що я обіцяв 13 червня, що ми все-таки беремо
участь в кастингу «Червона рута» в місті Володимирі, в місті Луцьку. Угу. Тобто ми ще з ними будемо підтримувати зв'язок. Я дівчатка готуються до кастингу. Угу. Насправді були хороші номери. Ви звернули увагу, що переважно всі Україну. Це вже ж був фінал, всі відібрані, 21 учасник, і було дійсно складно вибрати. Фаворити хлопці були, я так люблю, коли хлопці на конкурсах виступають. Ну, але дівчата своєю харизматичністю і своїм професіоналізмом, звичайно, перемогли. Ну, до речі, 84 учасника, із них ось тільки хлопці, які потрапили в фінал, і буквально ще 3 хлопці, які не потрапили. Тобто, можете порівняти. Юлія у нас лауреат другої премії, Даринка третьої премії. Так. Анастасія, ти переможниця, ти лауреат першої премії найціннішого призу. Це 6 тисяч гривень, які ти отримала на сцені. Які були відчуття, які емоції вирували? І ти як йшла на конкурс, от ти знала чітко, от я буду переможницею. Чесно сказати, я перші 2 дні взагалі не могла навіть нормально спати. Ну, мені не настільки такі переживання було страшно взагалі, бо там багато тебе хто знає. А перед своїми набагато тяжче виступати, ніж взагалі десь так. І в мене таке переживання було. Але коли за сценою стояла, ми так... Трусила добре, вийшла на сцену, мене все відпустило. Я не знаю, от на сцені мені набагато легше стає. Мені спокійніше якось. Ну, таке відчуття таке не передати аж. На сцені ти виглядала дуже доросло і так свідомо. В тебе пісня була досить складна і доросла. Називається, як вона? «Хочу жити без війни». «Хочу жити без війни». Мені здається, що це кожне серце зараз потребує, кожна душа українця хоче жити без війни. І, напевно, в світі, де відбуваються різні події, всі хочуть жити без війни. Це нормально. Ну, ти так щиро це передала і так впевнено, що, знаєш, після твого співу не виникає ніяких сумнівів, що це ось-ось вже має статися в нашій Україні. Чому саме така пісня? І хто тобі допомагав її готувати? Переможну пісню. Взагалі, я подала спочатку пісню ту, що брала на відбірковий тур «Варенички». Але я приїхала в гості до своїх родичів, і вони мене 2 дні тут говорили: «Чого ти взяла цю пісню? Чого ти не взяла іншу? А там вдруг будуть ті самі судді, вдруг вони скажуть, що ця пісня не підходить, міняй». Чесно, мені вже так настільки збили, я вже не знала, що співати, справді. Але потім приїхала до вчительки на вокал, з нею порадилися і все ж таки вирішили, що поміняємо на цю пісню. І не жалію, чесно. Я навіть дуже рада, що я взяла цю пісню. Mm-hmm. Настя у нас пройшла з 7-го кастингу, вже останній був, і вона надзвичайно нам запам'яталася пісню «Варенички». Навіть наш голова журі, коли вже оголошували на сцені, він сказав, що дуже захотілося їсти після цієї пісні. Вона молодець. Мені здається, ти любиш народні пісні співати? Я і такі люблю. Але народні мені дуже подобаються народні, бо там можна більш інколи голос відкрити тими такими голосними нотами, там. Тобто дуже. Ти більш себе можеш відкрити як особистість, вже як маленький композитор, тому що ти можеш співати так, як ти відчуваєш. Да. Я думаю, що глядачі 12-го каналу дуже вже мріють почути твій голос. Яку пісню сьогодні будеш співати для нас? Пісня називається «Льон льонок». Українська народна пісня «Льон льонок» у виконанні переможниці вокального конкурсу «Голос громади». Просимо. Коли б льон льонок не цвів, серце б так не билося, серед зоряних полів з милим я зустрілася. Серед зоряних полів з милим я зустрілася, коли б льон льонок не цвів, серце б так не билося, серед зоряних полів
милим я зустрілася, серед зоряних полів з милим я зустрілася, на світанок поле йду, льон мені сміхається, я коханого там жду, жду, не дочекаюся, я коханого там жду, жду, не дочекаюся. Ну, молодець. Капелю взагалі важко співати. Да. Ти практикуєш своїм викладачем. Хто твій викладач? Скільки займаєшся вокалом? І чи багато конкурсів було в твоєму житті? Я співаю з 4 років, але вокалом професійно займаюся 4 роки. Класний керівник Роман Іванович, вчитель вокалу. Їжджу на вокал в місто Нововолинськ, викладачка Світлана Степанівна Бортнічук. Ну, ж там є інші гутки. Тобто ти професійно займаєшся вокалом. Давайте поговоримо про ваші ОТГ. Хто яку представляв на конкурсі? І чи ви відчували підтримку вашої громади під час кастингів, відбіркових турів і на самому фіналі? Я з Промівського ОТГ, сама села Бужанка. Мене підтримувала моя родина, ну і друзі деякі. Приїхали на фінал? Ну, це було з Володимира, друзі. Угу, зрозуміло. А громада? Там, напевно ж, приїжджали якісь представники вашої громади, то щоб приїжджали підтримати? З іншої школи. А з іншої школи. Даринка, а ти? Я представляла Зинівську ОТГ. Сама я з села Лютниче, це дуже близько до Володимира, де відбувався сам конкурс. До мене на концерт, звичайно, прийшла моя родина, друзі, однокласники, вчителі, вчителька, мій класний керівник. Вона не є вчителькою з вокалу, тому що я не займаюся вокалом професійно. Я просто так розвиваюся, сама вдома слухаю пісні, просто співаю. Тобто в тебе немає музичної освіти взагалі? Я ходила в музичну школу на фортепіано, але в 6-му класі я покинула. Да, вирішила, що музика не твоє, але вокал залишився в серці. Розуміло. А взагалі ти плануєш займатися майбутньому вокалом? Ти ж розумієш, що конкуренція дуже велика. Вокалом, ну... Чи в тебе інша мрія про якусь іншу професію? Я хочу навчитися грати на гітарі, тому що мені грала, ну, мені допомагала жива музика, і я зрозуміла, що треба щось нове попробувати. Де ти тих хлопців знайшла, які погодилися тобі грати на сцені? Мені дуже допомогла мій класний керівник, Попик Анна Орестівна. Вона знайшла всіх хлопців, організувала нам зустріч в місті. Ми стали друзями, ну, я з музикантами, ми дуже подружилися, потім ми навіть гуляли разом, в кафе ходили, тому... Це назавжди. Це однозначно. Так, і тому... А можливо, це твій майбутній музичний проєкт, тому що, якщо вже старт даний, наприклад, ви з хлопцями можете собі різний репертуар підбирати і вже бути як одна одиниця творча, музична. А як називається гурт? Ну, назву гурту ми не знайшли, тому що музикантів так рандомно вибирали з різних гуртів. Дарина, це сам Бог волів, розумієш, все в твоїх руках. Я думаю, що тобі все вдасться. Юлічка, ти яку представляла ОТГ? Я представляла Устилузьку ОТГ, а саме з міста Устилуг. Розказуй, як твоя громада підтримувала тебе? На початку зі мною їхала моя мама і подруга моя приїхала. Підтримувати тебе? Так. Це на фінал? Так, це на фінал. Ну, я коли спостерігала все дійство в залі, людей було дуже багато. Я так розумію, що від кожного ОТГ приїхали група підтримки, бо були з кульками, з плакатами. Тобто люди вболівали, підтримували. Тим більше, що ми обирали приз глядацьких симпатій і інтернет переглядів, і глядачі, по оплесках глядачів, ми так само ж вибирали, і хто був хітом, хто, яка пісня була хіт на «Голосі громади».
Ви знали цих людей, які приїхали за вас вболівати, вас підтримувати? На жаль, зі мною приїхали тільки моя мама, тато і моя близька подруга. Ярослава, взагалі в організації складно було? Чи ви отримували насолоду від процесу? До початку перших кастингів взагалі мало що уявляв, як воно мало бути відбуватися все. Була лише ідея, була запланована зустріч, були кастинги по датах, бо ми приїжджали за 2 години до початку самого кастингу, давали можливість дітям провести репетиції. У нас був свій звукорежисер Микола Григорович. Але в кожній громаді були координатори. Вони збирали хороших дітей, яким проявили бажання взяти участь. І, звичайно, моя команда, яка допомогла мені в абсолютно всьому. Всі 7 кастингів, всі підтримували мене. І підготовка до фіналу, вона тривала певний час, ну, більше 1,5 місяця ми готувалися. Дівчата, звертаюсь до вас. Грошові нагороди. Вони не маленькі, як для таких діток, як ви. Юля в нас 7 класі, і в твоєму розпорядженні ти вперше тримала таку суму грошей? Ні. Яку нагороду ти отримувала? Отримала? 3000 гривень. 3000 гривень. Тобі вже на інших конкурсах вручали такі премії? Так, була 1000 гривень. 1000 гривень, ну це вже 3 було. Це вже ти виросла. Дарина, в тебе яка була премія? 1000 гривень. Я дуже здивувалася, тому що я... Ти хотіла 10 зразу. Я здивувалася, тому що я не думала, що я попаду в трійку переможців. І для мене це було дуже приємно, що виділили, ну, сума 10 тисяч гривень для 3 переможниць. І що я там частинку для себе взяла. Ну, мені її дали. Ну, чесно признавайся, на що потратила гроші? Ну, я ще не думала, так в бюджет вкладу, а потім подумаю, там докладу щось ще там. Я ще думаю. Напишеш нову пісню. Анастасія, в тебе найбільший гонорар, в тебе 6000 гривень. Для, на що будеш тратити гроші? Чи ти вже їх потратила? Ні, я хочу щось цінне для себе. Щось таке, щоб запам'яталося. На згадку про сам конкурс. Так. Ну, взагалі, це перший конкурс, що була така сама нагорода грошова, бо інші конкурси – це більшість просто подарунки, нагородження, що ти там лауреат. Медаль і грамота. Да. А це гроші, ну, я ще подумаю, на що саме, але щось цінне хочу. Мікрофон тобі подарували? Ні. От, напевно, мікрофони треба придбати. Ти знаєш, що кожен артист їде на концерт з своїм мікрофоном. Тому що це спеціально куплений для нього, підібраний мікрофон. І тому ти подумай, можливо, це тобі і знадобиться в житті, якщо ти хочеш займатися надалі вокалом. Ну, так. Ти про це мрієш? Звісно, це моя мрія, певне дитинство. Ну, я взагалі, музика – це для мене просто… А ти на якомусь музичному інструменті вмієш грати? Я граю на фортепіано, вдома сестра має бандури, то інколи біля неї щось там, і мрія на гітарі теж. Також навчитися. Да. Тобто викладачі гітари хай їдуть в Володимир Волинськ, відкривають студію і будуть навчати дівчат, тому що вони всі хочуть грати на гітарах. У мене тато грає на гітарі просто. Я від нього хочу навчитися. А тато буде викладачем у тебе, я зрозуміла. Ну так, все в сім'ю, як кажуть. Чи вони мають можливість ще брати участь? На рахунок Насті, то вона вже буде точно у нас в гості. До речі, в нас одна дуже хороша дівчинка, 16 років, правда, вона не змогла взяти участь в нашому конкурсі. Вона з міста Любомля, і вона вже написала нам гімн нашого голосу громади. Мені це було надзвичайно приємно. Було дуже мало часу, щоб написати під нього музику. Але я думаю, що Настя його на 2-й сезон нам виконує. Тобто на червень вже буде готовий гімн? Червень – це буде відбір кастингу «Червона рута». А ми з вересня місяця, коли починається навчальний період буде розпочинатися, тоді ми будемо… Ну, мені здається, що можна і взагалі всім учасникам, переможцям і всім записати студії. Володимир Волинську ж є студії музичні, де записати думаю, що можна? Микола Григорович Смаль, він нам допоможе, так що ми з дівчатками зустрінемося. Ще обов'язково. Бо слова дуже хороші, ми попрацюємо над цим. Я не хочу з ними ніякому разі розставатися і будемо з ними підтримувати далі зв'язок. Ви як справжній тато, опікуєтеся дівчатами, хочете їм допомогти в майбутньому розвиватися. Про які пісні мріють майбутні
артистки, зірки нашої української естради, яку би пісню ви хотіли заспівати? Або з ким, з яким зірковим виконавцем ви б хотіли заспівати пісню? Ну, для мене зараз це Монатік дуже і Тіна Карен. Це дві людини такі, які для мене приклад. Тому що і Тіна Кароль, вона все поступово здобувала свої оце перемоги, стала артисткою настільки відомою. І Монатік, він з Луцька, звідси, наш, як сказати, земляк. Земляк, да. І в нього настільки деякі є пісні, така ж взагалі за душу хапають аж. Дарина, хто твої фаворити виконавців пісень? На кого ти рівняєшся? Мені дуже подобається гурт The Harkets, тому що я спочатку мала співати пісню Юлії Саніної та Тіни Кароль «Вільна». Але так, як не було мінусу, тому що це хіт, вона лише вийшла, а щоб заграти це на... В живому супроводі, так, це складно. Складно і потрібно було фортепіано, але... Не було фортепіано. Піаніста. Не було піаніста. Так, тому я хочу заспівати з солістом гурту «Антитіла». Це прям моя мрія. Так, ну, Тіна Кароль, Юлія Саніна. Так, Тіма потрошки. Юлічка, а ти? Яку пісню мрієш заспівати і з ким? Ну, я дуже захоплююся співачкою Білі Айліш. Вона американська співачка. Я захоплююся її. Вона, мені здається, зараз найпопулярніша така. Всі хочуть на неї бути подібні і співати її пісні. Манера виконання тобі подобається? Дуже подобається. Буквально 2 дні тому в неї вийшла нова пісня, і вона мені дуже подобається. А ти вже вивчила її? Як справжня фанатка. Там просто англійські слова. Я погано знаю. А ти не дружиш з англійською мовою? Таке собі. Дівчата, ну, ви тільки співаєте українською чи іноземними мовами, ви також користуєтеся під час розучення пісень? Які пісні співаєте іноземними мовами? Я співала на День Валентина минулого року. Мені підібрали англійську пісню «Соло Олсу». Я співала її пісню. Там така манера виконання, мені дуже сподобались її пісні. Хочу вчити англійські пісні, але для цього потрібно багато часу. От як не люблю сидіти дуже довго над чимось, мені треба швидко і якісно. Ось так. Формула успіху майбутніх зірок, які от зараз вже склалися, вони от рахуються зірками української естради чи світовими зірками вокалу. На вашу думку, що потрібно для того, щоб стати зіркою? Не слухати інших. Ще раз, не слухати інших? Так. Да. А мати свою власну думку? Так. І впевнено її заявляти. Дарина, класно. Ну, для початку потрібно, щоб була група підтримки. Тому що, коли я побачила, що до мене на сцену біжить ціла група людей з квітами, це було дуже ніжно. Можна було заплакати. Це було дуже приємно, в першу чергу. Тому, щоб стати зіркою, потрібно мати свою команду підтримки і команду, яка буде допомагати все організовувати. І також потрібно бути дуже наполегливим. І завжди йти до своєї мети. Це точно. Анастасія, твоя форма. Ти до мети, не зупинятись ні за чого, навіть якщо там... Тобі кажуть, що ти не можеш це зробити, в тебе немає таланту чи ще щось, все рівно треба йти далі. Це треба, щоб була підтримка як і рідних, так і друзів, щоб була підтримка зі сторони якихось відомих, не то, що навіть відомих, а людей, які розуміються в цьому. Ну і цього хотіти самі. Ярослава, цей конкурс, вокальний конкурс «Голос громади» – це найголовніше масштабне дійство, яким ви займаєтеся в житті. Те, що ви є вже як тато для переможниць конкурсу, це однозначно. Ще чим займатись, крім вокального конкурсу, і про що мрієте для наших майбутніх зірок? Окрім культурних заходів, ми ще організовуємо спортивні заходи. Ну, це була наша пріоритетна мрія – спорт. Але, я вже повторюся, відвідали багато сіл і побачили талановитих молодих дітей, які люблять і вміють співати.
для них, звичайно, будемо робити все можливе, аби вони в подальшому засвітилися в нас на великій сцені. З нашої сторони ми це будемо цьому сприяти. Ми з ними не хочемо прощатися, будемо працювати далі. Попереду у нас другий сезон «Голосу громади». Можливо, є ідея зробити «Голос громади» для дорослих, тобто 16 і плюс. Ярослава, може ви також заспіваєте? Якщо я заспіваю... То у вас буде найголовніший приз, я це зрозуміла. Ні, до співу, на жаль. У вас є інші родзинки талантів, так? Так. Я повторюся, ну, дуже важко щось в житті організовувати, бо ніколи не знаєш реакцію людей на той чи інший захід. Багато критики, багато і хороших відгуків. Але оскільки є хороші відгуки, якщо ті діти дійсно, ми чимось своїм конкурсом їм допоможемо в житті, значить ми це все робимо недаремно, ми це все робимо правильно. І на цьому зупинятися ми в ніякому разі не будемо. Лише будемо продовжувати і нарощувати. От сьогодні в нас було 7 громад. Надіємося, що в другому сезоні у нас буде їх трошки більше, як 10. І потрошки-потрошки будемо організовувати нові заходи. Мої дівчатка, переможниці конкурсу «Голос громади», глядачі 12 каналу хочуть почути ваші чарівні голоси. Червону руту не шукай. Сьогодні гостями на 12-му каналі були переможниці, щасливі переможниці вокального конкурсу «Голос громади» і, звичайно, ідейник, організатор, натхненник, керівник вокального конкурсу «Голос громади» Ярослав Кондосюк. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».